Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося 236-й випуск журнальної серії «Авто Легенди». Це ЗІЛ-111В. Цей автомобіль використовувався виключно в особливих випадках. Там на парадах, святкових ескортах та інших міроприємствах. Він відомий тим, що 14 квітня 61-го року на ньому проїхав по Москві Юрій Гагарін після польоту, перельоту з космосу. Ось так. Цей автомобіль вироблявся за особливим замовленням. Збирали його вручну по 12-15 штук в рік. Більше він так дуже невідомий нічим. І давайте швиденько журнальчик погортаємо. Ось тут фотографія цього автомобіля. Тут йде опис історії, які причини, як і з чого його виробляли. Іде тут його попередники, він замінив 110-го ЗІЛа. Це фотографії з різних ракурсів, з боків, салон, двигун. Ну, такий досить цікавий журнальчик. Ось я його взяв для колекції, цю модельку. Тому що в мене ще такої, нема такого кабріолету. Ось тут різні технічні дані. Число місць 7, максимальна швидкість 170 км за годину. Розхід палива 19 літрів на 100 км. Це інші різні характеристики. Ось я так замітив, певно, я вже буду завершувати з автолегендами, тому що бачу якість в них дедалі гірша і гірша йде. І тут видно на цьому зілі. Ну, передні фари якісь мутні, чи так як зафарбовані срібною фарбою, видно. Також вони тут всередині під цими арками фар, якщо вам видно, є такий якийсь недофарбований, якийсь там таке неясно що. А дуже ця моделька неякісно виготовлена. Хоча здалека вона, так як глянути, ніби непогано виглядає. Але глянути ближче і все стає на свої місця. Лобове скло також якесь таке мутне, чи воно в якомусь мастилі, масне якесь таке. Це мені не дуже сподобалась ця моделька, трохи розчарувала. І певно з автолегендами я буду, як я вже казав, завершувати. Ну хіба би якась була дуже цікава така моделька, що в мене нема. Ну, а так наразі я брати не буду більше. Така досить простенька. Салон весь сірий. Вилито, там видно радіо ніби якесь. Але дуже погано видно. Нічого не пофарбоване. Таке простеньке. Салон сірий, сидіння білі. Там карти дверей видно, імітація ручок. Ось. Дзеркала бокового огляду, щітки скла лобового. На бампері галогенки також окремі детальки.
Одеські взагалі якісь хромовані, суцільні, такі закриті. Гума простенька. Дайте знизу глянемо. Низ також якийсь масний такий, аж з нього капає якесь мастило. Не подобається мені таке. Щоб вони не так зробили. Є напис для Агустіні. 1:43 масштаб, ЗІЛ 118В. Зроблено в Китаї. Що ми бачимо? Задній міст, глушники. Імітація передньої балки. Такі досить простенькі дно. І здоровенний задній бампер. Ось такі стопи великі. Ну, така досить простенька моделька. Ну, на полиці вона, звичайно, буде дивитись непогано. Так що буде для колекції ще таке доповнення невеличке. Давайте ближче глянемо. Був 236 номер журнальної серії «Автолегенди» ЗІЛ 111В. До зустрічі!